Машина-прибиральник КВС-300 працює на тротуарі на 12 квітня. Ця компактна автівка очищує асфальт від пилу, піску та дрібного сміття. А це вже більша машина. Вона розрахована на прибирання проїжджої частини. Після зимнього сезону багато фрикційних матеріалів знаходиться на проїжджій частині і на тротуарі. На даний момент стоїть задача максимально убрати город від цих матеріалів. Їдуть дві автівки всім проспектом. Маленька машина в день працює 4 години, велика – близько 8. Вони обладнані мітлою та пилососом. Все сміття потрапляє до спеціального контейнера. З особливостей контейнер мусорний, який можна просто витащити, поміняти, поставити другий, або ж висипати його, і далі сухий мусор. Никакой ни жижи, ни грязи, все чисто, не пылит, убирает идеально. Вы сами видите, плитка белая, почти чистая, как будто только что положили. Машини, що зараз працюють містом, привезли з Харкова. Вони українського виробництва. Наразі КП «ЛОАЖ» проводить тестування автівок. В майбутньому планують замінити такими машинами ручне прибирання. 4,5 мільйона квадратних метрів тротуарів, і вручну їх убрати швидко і качественно – не составляет возможности. Ну, составляет возможность, но при этом надо задействовать большой физический ресурс. Это тысячи, две-три рабочих, да, дорожных, которые будут убирать непосредственно тротуар. А у нас в коммунальном предприятии всего 450 человек. Поэтому рассматривается вариант замены ручной уборки механизированным способом. КП «ЛОАЖ» кажуть, Запоріжжю необхідно близько 7 таких прибиральників. Вартість однієї автівки становить більше мільйона гривень. А чи підходить така техніка для міста, вирішать по закінченню тесту. Катерина Лук'янець, Віталій Швець, телеканал «Зет».